Гуманітарна комісія Житомирської міської ради під час зимових канікул проводила виїзні засідання безпосередньо у школах міста. Вивчали сильні і слабкі сторони. З початком навчання департамент освіти, керуючись постановою уряду, таку роботу комісії не схвалив. Мовляв, до школи мають право зайти тільки учасники навчального процесу. Про це, зокрема, говорили і під час прямого ефіру відкритої студії. Заступниця директора департаменту освіти Світлана Ковтуненко наголосила, з депутатським корпусом працюють пліч-опліч. З депутатським корпусом ми працюємо тісно. Ми ніколи не від себе відсторонюємо від депутатського корпусу. Однак департамент стоїть на своєму. Не учасники навчального процесу не мають права перебувати у школах, навіть якщо вони депутати. Голова гуманітарної комісії міської ради наполягає на допуску. Що не треба нас, депутатів, депутаток, зупиняти, щоб, не дай Бог, ми далі не пішли в ті школи. Це наша спільна відповідальність. Окремі члени комісії, керуючись нормою закону, теж проти роботи виїзної комісії під час навчального процесу. Ми точно такі ж мешканці міста, як і батьки, то нас стосуються ті ж самі обмеження, що і батьків. І тому є маса інших способів реалізувати свої депутатські можливості і повноваження. Це позаурочний час, це вихідні дні. Будь ласка, якщо ми вирішуємо, що така нагальна потреба є дослідити абсолютно всі заклади освіти, ми це маємо робити у спосіб, передбачений законом, не порушуючи санітарних вимог, які є в закладі. Ситуація ніби й дірки від бублика не варта. Депутати та чиновники розберуться між собою. Та й в ефірі на тему, як навчатимуться школярі, питання виїзних комісій міської ради не було ключовим. Однак за хвилину до закінчення тієї самої понеділкової студії, коли ведуча вже має сказати «до побачення», одна з гостей вирішує – часу було мало, слова їй не дали. Це мені просто не дають до кінця слова, бачите, через мене перекинулися. Але я хочу сказати про репліку, яку Людмила Миколаївна сказала про те, що ми забороняємо, чи ми, може, стаємо, перешкоджаємо піти в школах. Ми заперешкоджаємо в школи піти будь-яким, хто на сьогоднішній день, з 25 числа, коли у нас почалося змішане навчання, і зрозуміло, що ми не перешкоджаємо, виконуємо постанову державного санітарного ліктора 50-ту. Ми не хочемо війти в правовий такий нігілізм, який не виконувати. Ви нас закликаєте це, до цього. Вибачте, у нас вже завершено це прямий ефір. Далі буде, знаєте, хочеться усім побажати взаєморозуміння і здоров'я. До зустрічі на СК1. Шукаючи правди у дискусії, яка виникла на рівному місці, рушаємо до міського департаменту освіти. Виявляється, ті, хто бореться за безпеку учнів, самі збирають усіх директорів у закладі позашкільної освіти. І нам тут відверто не раді. Ми вас не запрошували. Добре. Ми вам заважаємо чимось? Так. Чим? Своєю присутністю. Цікаво дуже. Тобто ви зараз перешкоджаєте діяльності журналіста, так? Мета. Ми хочемо зазняти вашу робочу нараду. А для чого? Ми хочемо... Ви повинні повідомити, прислати папери з запит. Слухайте, це не прохідні двері. З огляду на те, що правда дорожча, наполягаємо на коментарі. Хто ж кому перешкоджає і чи перешкоджає взагалі? У департаменті освіти непохитні. Дістається на горіхи і нам. У нас немає перевірок, у нас пандемічний карантин. У нас перевірки скасовані. Ви плутаєте речі і завжди перетворюєте ваш канал, ви так і запишіть, якщо ви чесно хочете показати, що перетворює інформацію. Якщо певні депутатки, як ви кажете, дозволяють собі порушувати закон, а не бути законослухняними і практикувати юридичний нігілізм правовий, то ми, посадові особи та директори, це серйозні люди. Вони не можуть собі дозволяти порушення законодавства. Намагаємося з'ясувати, то чому ж тоді освітяни не дбають про карантинну безпеку у закладі позашкільної освіти? Нам апелюють, тут дітей немає. Хоч ми відразу переконуємося, що це не зовсім так. Сьогодні, ви побачили, не одного, жодної дитини нема. А сьогодні вже діток багато прийшло, чи немає сьогодні дітей? Ну, діти ще треба. Да, я чую, я тут біля. Дітки тут навчаються, взагалі багато тут дітей навчається? Ну, що треба, і заняття, і після обіду будуть заняття. Ага. За якусь мить директор департаменту приміряє на себе роль журналіста. Ви підтримуєте порушення законодавства? Ви підтримуєте порушення законодавства? Ви закликаєте до порушення законів? Ви. Це в школьному закладі, де навчається купа.
група дітей. Ми зібрали зараз ось нараду там. Почекайте, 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 почекайте. Ви до того, що прийшли, щоб з'ясувати причини порушення, чи для чого? Так, так. Так, все, я вам дякую. Да, я вам дякую. А у нас робоча нарада. У вас нарада в позашкільному закладі, де навчається купа дітей, але ви збираєте ось масу директорів. Послухайте мене, послухайте. Всі директорі мають право здійснювати свою роботу в своїх закладах, і вони офіційно допущені до своєї роботи. А це їх також робота в форматі цієї наради. Дякую. Ви плутаєте речі. Ви тенденційно перекручуєте факти. Ви тенденційно порушуєте. Ви порушуєте законодавство. І цифри ви особисто. Так. Ще за мить радить зайнятися самоосвітою. В умовах карантину ви не дозволяєте відвідування. Ми не дозволяємо, ми не даємо дозволи. Ви плутаєте речі, читайте законодавство, будьте грамотно освічені. Є інструкція, є регламент, є законодавство. Відкрийте і прочитайте його. Хто може звідти? Ми батькам не дозволяємо відвідувати. Тут батьків, тут директорі, які працюють в своїх закладах. Марсель, будь ласка, поясніть. Да. За директора та його заступницю заступається профспілка, хоч і наперед переконана у нашій упередженості. Ви знаєте, ви вибачте, будь ласка, ви вчора дивились вашу передачу. Упереджене ставлення до наших працівників, які дуже гарно працюють, ваше ніхто не підтримав, не сказав нічого. Далі глибше. Сумніви виникають і у профпридатності ЗМІ. Скажіть, будь ласка, а який журналіст є фахівцем освітньої галузі? Далі ще цікавіше. Без коментарів. Я собі задала питання, а чому Людмилу Миколаївну тягне постійно в підвал? До слова, безпосередньо дотичні до процесу навчання батьки у своїй більшості не проти депутатських оглядин шкіл. Чи обурює вас період адаптивного карантину, ініціатива членів гуманітарної комісії Житомирської міської ради перевірити всі школи без винятку перед розподілом бюджетних коштів? Ну, в принципі, школи перевірити в будь-якому випадку потрібно, тому що, ну, в першу чергу там навчаються наші діти. Мене не обурює, в принципі, але я не знаю, наскільки це зараз супер необхідно. Потрібно відвідати, тому що потрібно розібратися, що школам бракує, що не бракує. Потрібно, хай підуть і подивляться, як наші діти, в яких условиях вони навчаються і що їм потрібно для навчання. На під час карантину не варто. Можна перевірити, чому би ні. Не помішає перевірка лишній раз. Перевіряти потрібно обов'язково, це міський бюджет. Використовуються кошти на дітей, як використовуються, як забезпечено. Я тільки за. Де взялася ця дірка від бублика – невідомо. Остаточної крапки у сюжеті нам поставити не вдалося, хоча ми справді намагалися. Ось відкритий майданчик для розмов. Називається «Відкрита студія», де ми можемо обговорити права журналістів, профпридатність, продажність і рівень освіченості. Тому запрошуємо усіх причетних до цього матеріалу на дискусію у межах правового поля.